і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир вам. І з Богом Твоїм. Bardzo serdecznie pragnę przywitać całe duchowieństwo naszej archidiecezji. Do tych przywitań dołączam także wszystkich naszych ministrantów, którzy każdego dnia pomagają kapłanowi, aby jak najowocniej, najpiękniej przeżyć, złożyć Eucharystię. Wysłuchaj milostywo naszej modlitwy. Ja Tobie aż w noc pięćdziesiątnicy, po tym jak pogrzebałem umarłych, wykąpałem się i poszedłem na podwórze. Pracodawcą, a oni dawali jej za to zapłatę. Siódmego dnia miesiąca Dystros odcięła przędzę i odesłała ją pracodawcom. Oddaj go właścicielom. Nie wolno nam bowiem jeść niczego, co pochodzi z kradzieży. A ona... Того часу послали до Ісуса деяких з фарисеїв та іродіян, щоб ті зловили Його на слові. Ті підійшли і кажуть Йому: «Вчителю, знаємо, що ти є правдомовний». Слово Господнє! Слава Тобі, Христе! Мульмо ще за нашого арцибіскупа М'ячеслава, біскупов Леона і Едварда, oraz wszystkich kapłanów naszej archidiecezji, aby niestrudzenie głosili Ewangelię, ucząc jej mądrości każdego człowieka i wskazując na godność osoby ludzkiej. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas samych, abyśmy z Eucharystii i modlitwy czerpali swoje szczęście i byli... Boże nasz i Ojcze, ośmy Twoje dzieci, proszę o Tebe, wysłuchaj nas i wczyny, żeby my w miło rozporiadzały się darom słowa i prosławiali. Яку він відданістю тобі жертвував у церкві, виблагає йому нині прощення через Христа Господа нашого. Амінь.
щоб подолати смерть і явити воскресіння. Тому з ангелами і всіма святими проголошуємо Твою славу разом із нами. Слави Твоєї, Осанна, Осанна, о вечі. Благодарю, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Також був з'єднаний з ним подобою Його воскресіння. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння та про все. Тобі, Христі, Тобі, Боже, Отче Всемогутній, єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усіх вам, не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви. Наситивши живою небесної трапези, смиренно благаємо Тебе, Господи, щоб силою цієї жертви повіки возрадувався перед Твоїм обличчям душа Твого слуги священника Йозефа, котрий вірно служив у Твоїй церкві через Христа Господа нашого. Амінь.